не робили вже 37 років. А це як реконструкція, перенесли з одного крила на друге, зовсім інакше розміщення, зовсім інакша апаратура. І стіни лікують в рідній домівці. Нема ні одного районного центру, який би міг похвалитися і умовами, і обладнанням, і саме основне такими лікарями. Неможливо навіть порівняти, тому що раніше наше відділення воно було так трошки розкомпоновано. Кабінети були розміщені по різних поверхах, навіть по різних корпусах. Після реконструкції приймального відділення люди, коли заходять, кажуть, так, тут Європа наступила.